7 лютого церква у календаря згадує святого преподобного Григорія Богослова, архієпископа Царгородського, а також священомученика Петра Вергуна, пресвітера. Блажений Петро Вергун народився в 1890 році в місті Городку на Львівщині. Душпастирську працю виконував у Німеччині, а 1945 року був заарештований і вивезений на Сибір до тюрем ГУЛАГу. Помер в селі Ангарське Красноярського краю. Почуття обов'язку гармонійно поєднував у ньому Господь з усвідомленням відповідальності за чинені ним дії. А тому свою пастирську вірність у відношенні до повірених його пастирській турботі людей він не проміняв на звабливу можливість затишного життя на вигнанні. Вирішивши розділити долю своєї четвертованої комуністичною владою церкви. По довгих допитах, тортурах, приниженнях і гірких невільницьких руках життя його дух знайшов пристановище в гущавині могутніх сибірських кедрів. Але наперекір диявольському замислові його тлінний прах став таки основою віри багатьох греко-католиків сьогодення. Дорогі в Христі, брати і сестри, цей святий – це є наш сучасник, який не побоявся визнати Бога серед того часу, коли Бога в суспільстві забороняли, котрий залишився вірний своїй церкві. Тож і ми, за його прикладом, не біймося ніколи визнавати Бога серед наших ближніх, знайомих, рідних. Свідчимо Божу присутність в нашому житті тим людям, яких зустрічаємо на своїй християнській ниві.